Верховна Рада у першому читанні ухвалила проект змін до деяких законодавчих актів, що мають удосконалити діяльність Державного бюро розслідувань і забезпечити початок його функціонування. За рішення проголосували 265 депутатів, водночас народні депутати вирішили за скороченою процедурою підготувати цей законопроект номер 5395-д до другого читання. Документам пропонується, зокрема, внести зміни до закону про Державне бюро розслідувань, якими уточнюються окремі повноваження Державного бюро розслідувань, встановлюються кваліфікаційні вимоги до директорів територіальних управлінь, також керівників підрозділів центрального апарату ДБР та керівника підрозділу внутрішнього контролю. І зараз з нами є вже на зв'язку політолог Тарас Загородній. Доброго вечора, пане Тарас. Добрий вечір. Ось на вашу особисту думку, коли ж все ж таки розпочне своє функціонування Державне бюро розслідувань в Україні? Ну, важко сказати, вони прогнозують, що до кінця року воно повинно запрацювати. А як воно буде на практиці, важко сказати, тому що, в принципі, є багато людей, які зацікавлені, щоб чим менше орган слідства, точніше, чим пізніше орган слідства почав працювати, тим буде краще для них і таких людей чимало є у владі. На вашу думку, кому особисто невигідно, щоб таке бюро розпочало якнайшвидше свою роботу? Ну, невигідно тим людям, які б не хотіли, щоб розслідували якусь діяльність. Там, да, а далі можна перераховувати чи додумувати, хто не хотів би, тому що, в принципі, чим пізніше починає працювати слідчий орган, тим більше є шансів в тому, що справи, які теоретично він може розслідувати, або не буде розслідуватися, або сліди злочину можуть бути приховані. Тому в даному випадку, звичайно, що будуть робитися різні спроби, але сподіваємося, що це все буде подолано і воно запрацює нарешті в повну силу. Як зазначають, що Державне бюро розслідувань – це правоохоронний орган, який розслідуватиме злочини, скоєні правоохоронцями, суддями та високопосадовцями. Як ви вважаєте, все ж таки буде це бюро впливати значно на боротьбу з корупцією в країні? Ну, тут, до речі, різні читання, тому що у нас уповноваженим органом вважається НАБУ, так, а чи може, наприклад, ДБР, якщо він знайшов корупцію, теж розслідувати корупцію, чи буде це його підслідність. Тут, до речі, є юридичний казус. А в принципі, ДБР, логіка створення ДБР є, тому що це створено за американським принципом, коли існує є слідчий орган, і який є наглядовий орган, в даному випадку прокуратура, так. І вони не об'єднані в одній установі, не об'єднані ці дві функції. Тому, можливо, воно і покращує слідство, але подивимося, як воно буде на практиці, тому що багато гарних ідей в наших умовах, на жаль, перетворюються або в параліч діяльності структури, або в неможливості, або некоректно його роботи. Тобто, за вашими словами, можна очікувати, що ДБР запрацює до кінця року? В теорії, насправді. Можливо, і у 2019 році. Тобто, у другому кварталі можна не очікувати, що таке бюро розпочне свою роботу. Пане Тарас? Так, більш реалістично. Цифра 2019 рік. Дякую, пане Тарас, що долучилися до обговорення та висловили свої думки з цього приводу. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній.